Окупанти приєднали тимчасово захоплену територію Запорізької області до свого південного військового округу. І вже з 1 березня розпочнуть процес мобілізації місцевого населення. Про це повідомила голова Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Втім, підготовка до цього триває вже кілька місяців, каже заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. Активність у врученні повісток окупантами є, тому що практично при кожному незаконному обшуці або незаконному затриманні людини, практично по всіх підприємствах є вказівка пряма дати списки осіб, які працюють, відповідно проводити на підприємствах мобілізаційні обліки всі. А от у тимчасово окупованому Енергодарі старту мобілізаційної кампанії чи навіть підготовки до неї поки немає, розповів міський голова Дмитро Орлов. Не виключається і той момент, що серед працівників атомної станції, які підписали контракти з Росатомом, будуть також мобілізаційні заходи, певні по категоріях фахівців, які найкритичні для підприємства. Активних таких підготовчих заходів саме до мобілізації саме в Енергодарі ми не бачимо поки що. Звичайно, що це пов'язано з тим, що місто спорожнило і є певний кадровий дефіцит саме по фахівцям атомної станції. Тому, мабуть, Енергодар стосовно мобілізаційних заходів не досить показове місто. На території Пологівської громади чоловіків ставлять на військовий облік при отриманні російських паспортів. І цей процес триває вже давно, каже міський голова Юрій Коноваленко. Коли наші чоловіки там отримують паспорти, то їх відразу на реєстрацію в їхні так звані військомати до 65 років всіх ставлять на облік. Я думаю, до виборів вони цього робити не будуть. Мабуть, це все буде після виборів. Вже мобілізація, псевдомобілізація, як вона в них там називається, наших людей вже, які отримали російські паспорти. Начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров підтверджує, мобілізаційні заходи на тимчасово окупованих територіях Запорізької області пов'язані з процесом примусової паспортизації населення. Сьогодні мешканцям чоловічої статі неможливо отримати будь-яку послугу, будь-які документи, будь-яке пересування по тимчасово окупованій території без постановки у ворожих військоматах на військовий облік. З іншого боку, ми навіть від терориста Гауляйтера Балицького могли чути про те, що вони навіть у якості покарання відправляють до своїх добровольчих батальйонів. Тобто, на жаль, ми знаємо випадки, коли наших мешканців забирають, відправляють на передову, на лінію фронту. Єдиний шанс зберегтись і захиститись від цього – це виїжджати з тимчасово окупованої території.